принагідно будемо озвучувати разом з моєю колегою. Ну а зараз про таке. Ось-ось прибуде. Завтра в Україну має надійти перша партія китайської вакцини від коронавірусу під назвою «Коронавак». Про це журналістам розповіли в компанії-посередниці Лекхім. Очікують на вантаж у другій половині дня, однак точного часу ще не розкрили. У першій партії 700 тисяч доз препарату. Всього ж компанія має поставити 1 900 000 доз. Нагадаю, «Коронавак» Україна розраховувала отримати ще 15 березня. Тим часом у Мінохорон-здоров'я до кінця цього місяця очікують ще на одну партію «Ковішилду» з Індії. З нами на зв'язку Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна. Пане Сергію, як завжди, раді вас вітати в нашому етері. Доброго вам здоров'я. Слухаю вас, і головне, щоб ніхто не хворів. Слухаю вас. Пане Сергію, я принагідно просто хочу трішки нашим глядачам додати інформації про безпосередньо компанію, яка виробляє цю вакцину, і, власне, чим займається і скільки вакцин виробляє. Отже, це компанія Sinovac Biontech, це найбільша китайська компанія з виробництва вакцин. Зазначається, що вона виготовляє від 300 до 500 мільйонів доз, які схвалені в 34 країнах світу. І компанія вивела на ринок вакцини проти гепатиту А, Б, вірусів грипу, включно з пташиним. І, власне, співпрацює, ну, як я зазначив, з багатьма країнами, має дуже великі контракти з тою ж таки Туреччиною. Це просто принагідно щодо потужностей, бо ми, коли з вами аналізували вакцину від індійської компанії, теж згадували про потужності і про можливості. Отже, пане Сергію, ваші думки стосовно цієї вакцини, яка прибуде, якщо я не помиляюсь і пригадую ту інформацію, яку доводилося читати, спосіб зберігання абсолютно тотожний з Ковішилдом. Але ось саме ця вакцина є інактивованою. Трішечки про інактивовані вакцини і про безпосередньо ту, яка має прибути в нашу країну. Будь ласка. Ну, наскільки я знаю, що Лексім мав домовленість з компанією Sinovac, яка випускає вакцину Коронавак, вже, я думаю, більше ніж півроку. Напевно, середини минулого року. Це перше. По-друге, Коронавак – це вакцина, яка робиться за класичною технологією. Тобто, вірус вирощується на живих клітинах, його збирають, інактивують хімічним шляхом. Тобто це технологія, яка ще йде з часів Пастера, яка використовувалася десятиліттями для вакцинації людей. На відміну від вакцин, про які ми зараз чуємо, ну, компанії Pfizer, Moderna чи AstraZeneca. Ця вакцина, я думаю, працює, вона була випробована в багатьох країнах, в першу чергу в Бразилії, в Туреччині, в Індонезії і в арабських країнах, тобто в тих країнах, де було багато людей хворих на коронавірусну інфекцію. До речі, щодо випробувань, і я теж принагідно нагадаю про третю фазу клінічних. Отже, в Індонезії, про яку ви згадували, там під час третьої фази 1600 пацієнтів і ефективність 97%. В Туреччині на третій фазі ефективність 91% склали, і, власне, в Бразилії там були проміжні результати. Але ми бачимо, що до ефективності, ну, досить серйозний відсоток. Якщо порівняти з Ковішилдом, то бачимо, що якраз таки вакцина від Sinovac дещо ефективніша? Чи тут недоречно порівнювати ці вакцини з огляду на ефективність? Я думаю, що недоречно порівнювати всі вакцини, коли говорять про якісь відсотки. Право тим, що ці відсотки відносяться до різних шляхів використання вакцини. Це може бути відсоток, який оберігає людей від інфікування вірусом. Це може бути відсоток, який, наприклад, зменшує кількість людей, які хворіють з тяжким перебігом захворювання. Це може бути відсоток, який зменшує летальність людей. І, зрештою, вакцини ще й невідомо, як довго вони працюють. Тому що вакцини навіть в клінічних випробуваннях у нас менше, ніж рік. Ну, сподіваємося, що, зрештою, вакцини будуть працювати значно довше, ніж спочатку боялися. Ну, хотілося б, щоб не менше, ніж рік, а можливо, значно більше. Добрі новини – це те, що вакцина створює імунітет
більш потужний, ніж перенесене захворювання. Пане Сергію, а з тієї інформації, можливо, якою ви володієте, яку досліджували або спілкувалися з колегами, от щодо терміну, наскільки дійсно вакцина може дієвою бути, як ви зазначили, так, скільки вона може працювати? Ну, коли ви говорите працювати, ви маєте на увазі випущена вакцина, її термін дії, чи після вакцинації, наскільки її буде здійснюватися? Так, саме після вакцинації імуновідповіді у людини. Ні, так я вам казав, що зрештою поки що немає досвіду, як довго буде зберігатися імунна відповідь на вакцинацію. Можливо, в зв'язку з тим, що коронавак – це суцільна вакцина, тобто суцільний вірус, хто знає, можливо, вона буде зберігатися довше, ніж ті вакцини, які зроблені на основі нуклеїнових кислот. Так, ще... Так, питання, пане Сергію, стосовно нових штамів ковіду і те, що нещодавно міністр охорони здоров'я пан Степанов заявив, що на усій території України є цей британський штам коронавірусу. Тут хотілося б запитати дієвість тих вакцин, які є, які ще будуть поставляти на територію України до цього нового штаму. Адже лікарі, з якими ми спілкувалися в ЕТРах до цього, говорили, що нині і молодіший вік людей, які ушпиталені з ковідом, і взагалі і хвороба перетікає значно тяжче, ніж до цього? Добре питання. Я думаю, зараз називають їх все-таки не штами вірусу, а річ йде про варіанти. Саме про стабільні варіанти. Ті, які передаються від людини до людини і зрештою зберігають свої негативні можливості. В першу чергу йдеться про так званий британський варіант, бразильський варіант, південноафриканський. Але є варіанти вже нью-йоркські, є Сан-Франциско, тобто каліфорнійські і так далі. Про що йдеться? Справа в тім, що мутації в цьому вірусі відбуваються не дуже часто, значно рідше, в 3-4 рази в порівнянні з вірусом грипу, але все одно вони бувають, приблизно раз в 10 днів. Тобто, якщо людина захворіла на коронавірусне захворювання, то вірус в її організмі також може мутувати раз чи два, можливо, і три, в залежності від того, як довго ця людина хворіє. Причому, чим довше вона хворіє, тим це небезпечніше, тому що можуть створювати варіанти, які потім стають контагіозними. Саме так британський, напевне, варіант і виник. Поки що нульового пацієнта, звідки він пішов, не знайшли. Але вважаю, що це, напевно, людина, якої був імунодефіцит, і тому вона хворіла дуже довго, не могла довго побороти вірус, і вірус за рахунок своїх мутацій створив такий от варіант. Але, знову повертаючись до вашого питання, спочатку британський вірус був більш контагіозним, не був більш летальним, і зрештою перевіряли, наскільки він, скажімо так, наскільки він негативно реагує на у людей, які були провакциновані, тобто людей, які були провакциновані, скажімо, проти первинного штаму юханського вірусу. І вакцини працювали. Зараз з'явилася мутація в 484-му положенні цього S-протеїну, заміна однієї амінокислоти. Це притаманно було бразильському варіанту, він також був і у південноафриканського. І вакцини з ним працюють гірше. Гірше, але не значить, що вони все одно не працюють. Тому що на цьому протеїні є декілька антигенних детермінант, проти яких виробляються антитіла. Але загальна думка вчених, що навіть якщо вакцини стають менш ефективними, треба якомога швидше, по-перше, людей імунізувати, щоб проімунізувати людей, поки що цього варіанту немає. А по-друге, навіть якщо є і цей варіант, то все одно треба імунізувати, тому що все-таки створюється імунітет, який діє проти цієї вакцини. Але знов-таки, продовжуючи цю лінію, зараз такі компанії, як Moderna і Pfizer, вже працюють над створенням нового покоління вакцин, які будуть працювати і проти цих нових штамів. Зрештою, ми можемо дійти до того, що коли коронавірус, це захворювання, перетвориться в сезонне, то, можливо, нам доведеться, нам, я маю на увазі, вченим,
кожен рік створювати нову вакцину, чи кожні два роки, як це відбувається з вірусом грипу. Пане Сергію, на жаль, дуже обмежені часом, але на сам кінець коротке запитання. Отже, головний науковий співробітник Файзера Мікаель Долстен наголосив, що боротьба з пандемією, вона включає як і процес вакцинації, так і безпосередньо лікування. Я не випадково згадав про Файзера, адже там розпочали випробування на людях пігулок, які необхідно вживати за перших ознак коронавірусу. І, власне, щоб запобігти ускладненню хвороби. Ми пам'ятаємо, що коли коронавірусом стикнулися практично всі країни світу, не було конкретних протоколів лікування, але станом на сьогодні вже чуємо про такі розробки і навіть, що вже почали безпосередньо випробування. Як ви вважаєте, наскільки швидко ми зможемо отримати, можливо, конкретні якісь ліки у формі пігулок, не знаю, або іншої, там, або там це буде там рідина якась, але ліки саме від коронавірусу? Ви сказали, що у нас мало часу, але ваше питання вбиває весь час. Значить, кажу вам про те, що коли почалася ця пандемія, вважали, що ми, вчені, дуже швидко зроблять ліки. Так. Поки що жодних ліків ефективних проти коронавірусу немає. За виключенням антитіл проти вірусу, наприклад, сивер чи плазма крові людей, які перехворіли. Тобто найближчим часом лише вакцина. Випробування різних ліків відбувається вже дуже давно. Наприклад, ВОЗ створили спеціальну програму, яка називається «Солідарність», «Солідарити», і вони там випробували ліки, зокрема, ремдезивір, який виглядав найбільш ефективним, нібито. Але зрештою було підтверджено, що поки що ефективних ліків, які спрямовані проти самого вірусу, немає. Всі протоколи спрямовані проти ознак захворювання, проти тих негативних сторін, які викликає вірус в організмі людини. Тобто ми боремося з проявами захворювання, але поки що немає ліків, які борються безпосередньо з вірусом. Почули. Пане Сергію, дякую за коментарі. Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна, був з нами на зв'язку. Ну, а на сам кінець етерної години поговоримо про таке. Річному тарифові на газ для населення бути. У «Нафтогазі» повідомили, що